Кривий Ріг, 17 квітня. Ці моторошні кадри ДТП побачила вся Україна. Внаслідок зіткнення легкового автомобіля, маршрутного мікроавтобуса та автобуса загинуло 8 людей. Ще 19 було травмовано. За останніми даними, винуватцем ДТП став водій легкового автомобіля, який перевищив швидкість, через що втратив пильність та не зміг уникнути зіткнення. Саме перевищення швидкості, за словами керівника патрульної поліції в Закарпатській області Юрія Марцинишина, є головною причиною ДТП і на Закарпатті. Основними причинами, звичайно, є, що перевищення швидкості. Найбільш тяжкість наслідків ДТП трапляються на автомобільних дорогах державного та міжнародного значення, також місцевого. По статистиці або по аналізу брати в містах безпосередньо, звичайно, що інфраструктура таким чином розбудована, що не дозволяє десь автомобілям або водіям набрати велику швидкість. І тому тяжкість наслідків зменшується, а зазвичай трапляються в містах дорожньо-транспортні пригоди без потерпілих. Хоча не виключенням є і поодинокі випадки із потерпілими. Друга причина ДТП на дорогах – порушення правил маневрування. Особи, виїжджаючи з другорядних доріг або перелаштовуючись, не вмикають попереджувальних сигналів повороту. Водій Петро каже, що до таких ситуацій водії готові. У нас на Закарпатті люди ввічливі, якщо навіть десь щось стараються порушити, то це так, що не впливає на жодного з нас. Ну і, звісно, ще однією з основних причин ДТП – це несвідомі водії, які сідають за кермо на підпитку. Це є дуже суспільно небезпечним діянням, враховуючи той факт, що особа, яка вжила алкоголь, зменшується реакція на реакція, швидкість реакції зменшується. І це може привести до дуже тяжких наслідків. Та й це не всі причини автопригод на дорогах, адже дуже часто під колеса потрапляють і пішоходи. Пан Володимир вважає, що часто, щоб скоротити собі шлях, люди переходять дороги в недозволених місцях. Сам чоловік через це вже рік. Як не сідає за кермо, каже, страшно. Пішоходи, бо вони отам 20 метрів до переходу, а воно тут переходить, де попало. Я, слава Богу, не вожу вже рік, бо мені страшно їздити. Честно кажучи. Ну, пешеходы тоже всегда нарушают. Например, бегут, когда кто-то спешит куда-то. Но водеи мне не нравятся тоже, как есть. Особенно таксисты. Они мчатся, мне кажется, больше всех. Вот честно, сколько замечала, мне кажется, такси всегда больше всех спешат куда-то. Про свої враження від ситуації на закарпатських дорогах розказала нам і пані Світлана. Недавно вот тут вот переходила. Ні, пардон, вот тут. Зажовся зелений світ. Ну, світло-зелене. Люди шагнули на дорогу, а якась машина їде з моста і пошарувала, чуть нас не позбивала. То тепер йдеш на переход і дивишся, чи стали вони, чи не стали. Бо і такі є. І був случай, що жінку тут збили. Так що я до водіїв не маю претензій, але якби вони ці правила виконували так, як положено. А не можуть, як то їх контролювати? Ніяк. У нас нема таких камер, не висить. Як за границею, що вони їздять і дивляться. Все дивиться на камери і все фіксує. Все фотографує і все, штраф. У патрульній поліції питання контролю за водіями на часі. Як каже керівник патрульної поліції, наступний крок – це саме встановлення відеореєстраторів. У поліції сподіваються, що хоча б такі нововведення допоможуть покращити ситуацію на українських дорогах. На сьогоднішній день був зроблений шлях до зменшення, прийнято на законодавчому рівні зменшення швидкісного режиму, в першу чергу це населених пунктах до 50 км, що дало свій позитивний результат. Але є проблематика, що, на жаль, підрозділи патрульної поліції не мають, скажімо так, фізичної можливості вимірювати швидкісний режим. Але це, скажімо так, по реформаторським напрямку або по планам загальної реформи Нацполіції, МВС України, буде найближчим чином усунені ці проблематики і буде введена в експлуатацію фото-відео, автоматична фото-відеофіксація не тільки швидкісного режиму, а також і інших порушень правил дорожнього руху, що однозначно дасть позитивний результат і позитивну динаміку щодо зменшення дорожньо-транспортних пригод, в першу чергу з потерпілими. Та вирішувати потрібно не тільки питання відеонагляду за водіями. Важливим є сьогодні і стан доріг на Закарпатті. Ями, будь-як полатані дороги, часто стають причиною аварій. Я часто їжджу по області, у нас яма на ямі, об'їхати навіть неможливо. Диск я вже розкатував разів 5. Вчора я їхав із Стячева і їхав 30 км на годину, тому що більше там їхати неможливо. Дорога в мене зайняла приблизно 3 години. Ями є метрові, можна сказати, колодязь.
Тому я думаю, це для безпеки дуже-дуже погано. Такий стан доріг може спричинити спокійно ДТП. Інтернет переповнений відеороликами, де водії, потрапляючи в ями на дорогах, лишаються без коліс, а іноді й навіть ризикують власним життям. У разі потрапляння у вибоїну, що призвело до скоєння ДТП або ж пошкодження майна, варто викликати поліцію, каже правозахисник Василь Попович. Перш за все, значить, поліцейські, залежно, яка ситуація, має дослідити причини. Тобто дослідити, чому це є вибоїна і чи ця вибоїна дійсно пов'язана з ДТП. Якщо, до прикладу, особа їхала, була яма, так, і автомобіль отримав пошкодження, без пошкодження автомобіля, це однозначно вина тої особи, яка утримує дорожню інфраструктуру. Тоді не складається протокол працівниками поліції на водія, який спричинив пошкодження свого автомобіля, а складається акт на ту посадову особу, яка винна у недотриманні безпеки дорожнього руху шляхом належного утримання доріг. Після цього, значить, відбирається у тої особи, яка буде себе адмін відповідальності, яка спричинила цю неусунула вибоїну, пояснення, так, і відповідно вже матеріали направляються до суду для прийняття відповідного рішення про притягнення до адміністративної відповідальності, а також направляється певним підрозділом поліції вимога про усунення даної обставини. Тобто штраф – це міра покарання, раз. Друге – це ніхто не звільняє особу, яка зобов'язана утримувати дороги, від того, щоби зробити ніщо інше, як залатати цю, скажімо, певну вибоїну належним сертифікованим відповідно асфальтобетонним покриттям. Та це не єдиний можливий розвиток подій у такому випадку. Адже є в Україні і такі прецеденти, коли працівники поліції складали протоколи, щоб засвідчити факт пошкодження автівки через вибоїну на дорозі. Мається всі обставини врахувати. Це перше, це дослідження шляху, наявність самої вибоїни, її довжина, її ширина. І в конкретній ситуації треба враховувати, малюючи схему, при яким рухався водій, чи він міг, чи не міг об'їхати дану вибоїну. І обов'язково мати, важливо, свідків, які б повідомили, що, наприклад, справа зліва був автомобіль, і щоб не завдати шкоди їм, учасник вимушено завдати шкоду своєму автомобілю. Далі, значить, матеріали кіно, фото, відеофіксації. Це може бути навіть з камер зовнішнього спостереження, які є чи на балансі МВС, чи на балансі того чи іншого органу місцевого самоврядування. Це також буде доказу. І якщо працівники поліції все ж таки, як ви стверджували, склали відповідний протокол на особу, яка спричинила пошкодження власного автомобіля через наявну вибоїну, то в такому ж випадку в судовому порядку необхідно оскаржити дії працівників поліції щодо скасування у зв'язку з тим, що вони не повної міри, не об'єктивно, не всебічно дослідили обставини справи і безпідставно та незаконно притягли водія до відповідальності за ДТП по 124 статті КП АП. Та якою б не була причина ДТП, усім учасникам дорожнього руху варто усвідомити цінність свого життя та стати більш відповідальнішими. Водіям не нехтувати правилами дорожнього руху, а пішоходам зрозуміти, що пішохідні переходи, встановлені на дорогах, не просто так.